Є. Одеса, мама. Я сподіваюся, я не затоплю, як останні два рази. Я останні два рази на концертах забував, в яке місто я приїхав. Чуваки, все. Так. Жорсткий більш. Ребята, хто на вулиці, хто хоче почути Тули, будь ласка, підходимо! Та походимо, так. Да. Давай почнемо, а там, я думаю, люди підтягнуть. Буде вийти. На звук. Дулиш? Так. Самовпевнений хлопчина. Давай. Погнали. Ну що, готові? Раз, два. Я тебе не спорю, ты дали будет.
Сука, надо получать, куда люблять, и что ты, сука, надо фу, казалось бы, ведь сейчас
Все, давай. Давай. Давай, встань так, как встань раз. Спасибо. Вы самые крутые, правда? Это вообще. Ну все, ребята, похлопайте сами себе.